Наші види суспільних угруповань, які не знайшли в свій час лука, просто вимерли, бо ті, що знайшли в собі це, просто перебили їх. То лук був у всіх народів, які дійшли чи потім зникли до наших часів, як зброя на той момент достатньо сучасна і дуже небезпечна. Значить, використовувалося дерев'яні луки. Звідкіля вони взялися і хто їх колись винайшов у різних народів, дійсно ніхто не знає. Кілька версій, але це все історична реконструкція науковців, якій не можна довіряти. Дерев'яні палки, до яких прив'язували жили тварин. Значить, на сьогоднішній час це не олімпійський вид спорту. Він не проводиться якихось офіційних змагань, це є історична реконструкція. Сьогодні це використовується на фестах як дійство, як анімація, і людьми як задоволення, як еспандер з розвагою. Значить, і сучасні матеріали і технології такі, що луки, знаменітіші луки тих часів, просто доски поруч з тим, що промисловість випускає сьогодні. Саморобні луки, стріли, навіть рукавички – це майже нереально. Воно працює так, що діти чи дорослі, які коли-небудь брали саморобний лук в руки, з 10 метрів намагаються підняти його майже в небо, бо стріла летить по дугі. У сучасних луків прямий постріл, навіть якщо підліток 12 років витягує лук тої пружності, що йому можна, на 20 метрів йде без зниження стріли і пробиває дошку двадцятку, як бумагу. Значить, які бувають луки в принципі? Класичні луки усіх народів були приблизно от такими. Це рекурсивні луки і монголів, і скіфів, і сарматів. Вони не з такого матеріалу. Тоді це все було рог тварин, дерево, якісь обмотки жил. Сьогодні це карбон. Багатослойний карбон, у якого КПД більше 90%, і все, що ти натягнув, все туди і піде. Значить, це рекурсивний лук, я зараз при вас його зберу. Найскладніше в стрільбі з лука – це його натягування. Бо це дуже непроста річ. Колись луки по пружності відрізнялися і записувалися, скільки людей треба, щоб його натягнуло. 3, 5 чи 7 за раз. Тепер це простіше, бо матеріали інші. Є отакі луки. Це сучасне. Вже американська видумка, коли він з трьох частин. Це не олімпійський лук, вони дуже схожі. Там те саме, але на рукоятці обвіска приціли, стабілізатори, якісь компенсатори. Це луки збірні для удобства його перевезення. Це так називаємо луки для полювання. Хоча в Україні нема полювання з луків, воно не дозволене. Це американська схема. Використовують рукоятки, авторські роботи існують і в Україні. Оце авторські роботи достатньо серйозного майстра. А самі плечі – це неможливо. Це, наприклад, це Італія. Оце повністю кар'єра, в тому числі авторська робота, рукоять. Не серійна, а авторська. Значить, самі вони вже не бувають з одного матеріалу. От 5 до 7 слоїв різних матеріалів в них в плечах використовуються. Там фібергласт, карбон, інколи твердий клен, як клінчик. І ті, які виглядають як дерев'яні, це просто шпон, який зовнішньо або з дерева наклеєний, полакований, або вже фібергласт, імітуючий сорти деревини. Захисні пристрої, як рукавички, як спеціальні рукавички для захисту, для стрільби. Сучасні, дуже вдобні, вони
дуже добре пошити. Зараз такі сучасні технології німецькі, що просто одягаєш і дуже вдобно це на руки. Зробити їх також самому нереально, скільки людей з добрими руками, вміючих, пробували, вони не, ну, ніяке порівняння не йдуть з тим, що робить промисловість по спеціальних лікалах. Значить, стріли. Стріли також вже не ті, що були раніше. Хоча найпростіші стріли дуже схожі. Оце, ну, найближче до старовинних стріл, це дерев'яні стріли з достатньо пружними сталевими кінцівками і дійсно пером, але найкраще перо використовується дійсно американське, індюшини, спеціально оброблене. Також сучасні стріли з фібергласу і перо вже силіконове. Також є карбон. В Америці, ну якщо там всі вже цими стрелами стреляют в школе, то есть повністю в них луки карбонові і вот такі стрели з фіберглазу. Вони чуть простіші, чем карбон, но теж дуже вдобні. І вот бачите, зовсім різні перечка, то есть вот це гусь американський, індюк американський, а це силикон, це силиконове перо, но як вот я стріляю повністю традиційною стрільбою, то оці перечка не підходять, бо вони просто ріжуть перчатку. А дуже гораздо вдобніше просто от, от така історична повна реконструкція. Воно, ну, і в руки приємніше дерево, і, ну, повністю історично. Тому почнемо з того, що я покажу і зберу лук. Це дуже пружний лук, він виглядає як іграшка, хоча здорові чоловіки тут не розтягнуть його майже ніхто. Ріна буде з нього стріляти, бо, ну, він достатньо складний. Спочатку ти. Ці луки, вони різні. Це корейський лук. Він за того, що він хороший, а можна я затримати мікрофон, щоб чули? Зараз я тримати. Можна? Сергій, будь ласка, дротик. Мені так достатньо складно. Та що, нічого, я візьму. Да. Все зборки треба оглянути. Значить, от є... Це мой улюблений лук, це карбон, повністю традиція, тому що, ну, ви бачите, нема полочки. І дуже він обережно зроблений, от ці п'яточки там, от ці п'яточки, тут кожа натягнута. Ну, це корейський лук, вони дуже, корейці практично усюди займають перші місця по лукам. Тобто вони дуже в цьому розуміються. От цей лук, він більш для мене підходить, тому що корейці, вони ж такі малі. Бо розумієте, як у Сергія він виглядає, як ігрушка. Тобто, а для мене просто вони от такі приблизні, так воно от... Взагалі для нас це задоволення. Тобто, кому це подобається, то знайде собі от це для себе. Безпека людей, ну, при стрільбі, як будь-якої зброї, бо людини вона прошиє і зі спини буде стирчати навіть з дитячого лука цієї зборки. А безпека лука в тому, що він не виносить холостого пострілу. Не можна натягнути і відпустити без стріли, лук буде пошкоджений, а це достатньо дорогі речі. Тому як його натягують, його повертають. Який він цікавий, Лав. Як він вже натягнутий, зовсім інше виглядає. І якщо ви помітили, що інакше натяг. От він був так, а тепер, ну, як він вже для... Ну, використання, так, пружність, я дуже вибачаюсь, в мене українська мова ще, я тільки так, другий місяць це вчу, тому я так намагалась вчати. Пострій. І що ще, це така хвилиночка безпеки, теж добавлю, бо от як фортеці, і от ви бачите луки, от вони такі іграшки, це не іграшки. І як мами достатньо часто йдуть просто отак, ну як уже не стріляють, чи стріляють, щось таке, вони так йдуть. Це дуже обережно. От де от
мішень і люди, то потрібно як от натягнуто, не перешагувати йти, а обережно обійти, бо це небезпека. Дистанція стрільби від 18 до 35 метрів традиційного лука – це ну, приблизно від стінки до тої стінки, але тут нема такої можливості і це не має значення. Мішені – це спеціальний матеріал, ізолон 100 мм, цього зазвичай недостатньо, вона з цього лука буде зараз її прошивати наскрізь і потім ударятися в ці двері і таким чином гаситься енергія. Виймати їх, хто захоче спробувати, дамо, щоб ви розуміли, як вона входить, який удар в цього пристрою. Тільки бери далі, друг і друга, бо стріли розлітаються від касання. Водна дистанція дуже мала, тому демонстрація не дозволяє. Тепер типи колчанів. Колчани бувають багатьох-багатьох видів, але діляться на дві основні категорії. Це на поясні, якими користувалися у всіх народів стрілки в пішому строю. І заплечні, якими користувалися завжди конники і деякі народи пішого строю, тому що в сідлі коло бідра, ну це нереально, і це різна техніка стрільби, в тому числі я покажу вам перфянський постріл, це зовсім інша техніка. Витягнеш? Я поки розповім. Значить, а вон резиночка. Це взагалі достатньо легко, бо мені просто ну, подобалось, я перестріляла всі фортеці, там всі тіри, і потім ми к цьому прийшли. Тобто це дуже, ну, якщо от подобається, це ну, стоїть це попробувати, бо дуже вдобно. Ти відпочиваєш, як ну, так, я, резет, такий маленький резет, і ну, дуже... Дуже легко, тобто практично ну, людина, як ми говоримо, як в якій це є внутрі, вона просто практично бере лук і за день ми збираємо, ну, збираємо людину. Ну, це ну, десь 3-4 так от, часа ну, ми збираємо. У нас вдвох, у нас дуже різні техніки свої внутрішні, і ми бачимо, ну, що підправити, що як, що, і достатньо. Значить, різні ще типи, заправчик, будь ласка. Тепер вже я поясню і підстріляєш. Є різні хвати, самої тітіви зі стрілою. Є так називаємий європейський ще серію, ще середньоземноморський хват три пальці, де стріла між двома верхніми. Зараз ще раз побачите, я зараз буду стріляти зі зворотньої руки, щоб вам було краще видно, бо ми стріляємо однаково як з лівої сторони, як і з правої. По-перше, це не має значення, а по-друге, це симетрує тіло, бо нагрузки достатньо великі і тебе просто перекосить, якщо ти будеш завжди стріляти з однієї сторони. От дивіться на руку, на те, як тримається тітива. Плавно, Ріна, потягни, будь ласка. Сам лук тримається не як молоток, не зажатим. Він просто отжатий від себе майже вільною рукою з притриманням. Це стабілізує ситуацію і дозволяє не травмувати руку. З руки стріляли завжди. Полки, яка буде на інших луках, ніколи не існувала. Бо якщо вирізати по глибшині. Такий пас, матеріали раніше просто б не витримали, він би лопнув посередині. Сучасні матеріали дозволяють і такі чудайства, зараз я вам це продемонструю, стріляти набагато легше, хоча Ріна не користується, вона стріляє з абсолютно традиційного лука, абсолютно традиційною технікою. Ти
Я зберу. Зберемо лук чуть інший, цей корейський, він коротше, він гаразд ліпше збирається, от як от ви бачили, отак, а той лук длінніший, він інакше, легше його збирати інакше. Бо я поки що не збираю, ну, свій, бо він достатньо такий, так, достатньо важкий. К цьому так поступово приходиш, бо ну, більш коли нікому збирай, тоді збираєш. Що ще додати? Який натяг великий? Натяг великий. Це майже дитячий. Тут всього 24 фунти, хоча там 40. Не дивіться на розмір і вагу. Це пружність плечей. Вона не залежить, одні й ті самі, ну, виконуються там 14, 18, 22 до 50 фунтів. 50 – це дозволений законом приділ, та й ніхто не розтягне більшого. Ну, в фортецях стріляють, от, як змагання, на дистанції починають 25, 30 і там… І до 150, як експеримент, як їм цікаво, вони там з фортеці, з, прям зі стен пробують. І в них луки, там багато правил, які не можна порушувати. Но вони виглядають, звісно, як історична реконструкція зовнішня, але все одно там є свої правила, і вони вставляють карбон, фібергласс, туди все одно, але обтягують шкіри, і ти зовнішні не побачиш зовсім, що це ну, лук, ну, як то, що він як-то відрізняється від тої історичної ну, конструкції, як він був тоді. Но оцей лук, що повністю просто з карбона зібран, без оцих всіх наворотів, він гаразд легше стріляється, ніж їх луки. У нього чуть ліпше КПД із-за матеріалу йде. Но їх луки приблизно, ну от, якщо цієї 40 лбс в мене, на 150, ну, лучше, щоб от він дострілив туди, треба, щоб було 50 лбс, ну, щоб він хоч як-то так приблизно попадав. Ну, в них вони десь 60-70, тобто такі дорослі хлопці, ну, 60-70 більш все одно не потягнуть. Ну, 60-70 лбс, це якщо в кілограмах, то десь на пів, ну, так, приблизно. Тут я стріляю з лівої руки, обличчям до вас, щоб ви бачили. Стріли бувають з двох типів. Ріна стріляє повну реконструкцію, я взяв стріли більш учбові. Тут такий хитрий хвостик, якого не було в історії людства ніколи, це сучасна технологія. Тут замок, який защовкується на тетиві, її не треба тримати. Це дуже добре для починаючих, бо прослідити за всіми тими параметрами, які треба, просто неможливо. Тому я просто отжимаю від себе лук. Три пальці, піднімаю лук. Та я нижче візьму. Я візьму нижче. Попадаєш все одно інтуїтивно приблизно. Скорость дуже велика, можна випускати до 25 стріл за хвилину. Я роблю це повільно, щоб ви бачили. Ці луки, чим ще простіше стріляти, стріла лежить на полочці. А історична реконструкція, ніяких, звісно, полочок не було. Okay. Тобто у всіх були якісь чи перчатки, там, тут на пальці були такі кольця з рога. Тобто захищались по-різному всі народи. Тому поправка на відход стріли в бок тут просто не потрібна. Це така хитра сучасна американська схема, так само вона використовується в сучасних олімпійських луках. Це одне і той самий підход. Є таке поняття, як парфянський постріл. Це постріл кінотника, який втікає. Чи останній аргумент в спорі. Це просто зі спини. Та от достатньо швидко.
на зацеп. Із коня також стріляли. Вот так. І це дозволяє стріляти навіть в більшому куті. Хоча отак мертва зона. Значить, є інтересніші хвати, які ми не володіємо, знаємо про них. Це обратний османський хват, це отак. Рука просто перевернута. Дуже рідкий і дуже міцний хват. Є знаменитий монгольський хват, коли завертається. Отак. Ми не можемо продемонструвати, бо це була карикатурна стрільба. Є турецький, те саме два пальця. Отак. І, мабуть, тримають ладонь отак, щоб, як вони говорять, щоб бутиль. Стаканчик стояв з водою. Стріляти так не вміємо. Значить, є купа ще якихось африканських, це, ну, бачили якось на картинках, але, ну, кожен вміє те, що він вміє. Значить, не можна цьому навчитися і за рік. Лук, як будь-яке, або малювання, або гончарне, це великий труд. Можна, якщо колись вмів, ну, як, хто знає, то можна просто спам'ятати. Ми не можемо навчити, нам, ну, немає інтересу до того, але можемо допомогти тому, хто колись стріляв, генетична пам'ять чи якась інша, ми не теологи і не схоласти, щоб казати про це. Хтось вмів колись, той просто може спам'ятати. Тут є... Це такі питання, хто знає, хто в ДНК формулі, мабуть, тянеться, мабуть, якось програмно, мабуть, ну, наші предки якось це нам теж передають, не знаю. Ну так, дійсно, і чим нам ще подобаються оці майстер-класи? Тому що людина, от дійсно, яка там перший раз приходить, як, що це, обично приходять тільки ті люди, бо вони тягнуться, обично у которых це є. Так не буває, що людина, от, їй так сподобалось, і вона не вміє. Вона вміє, скоріше за всього. І в перший раз людина стріляє, і ти бачиш достатньо часто якусь-то нову техніку. Тобто це нам і подобається. То, в общем, зараз ви побачите, бо нам дуже було цікаво. Дівчинка ваша Бучацька, ви, мабуть, її знаєте, вона зовсім, от розумієте, от, мені це дуже сподобалось. Вона бере лук, ми так завжди такі прості дрібні речі показуємо, як взяти, як положити стрілу, як перший постріл, то є три пальця, так натягну, а вона просто його бере, так, і пішла. Так. Як зручно, розумієте? Тобто ми такого не покажемо, ми такий хват не вміємо, не знаю. А що ти збереш слідуючий лук? І іноді... Це відома так, ваша поетеса. Вона так тримає лук другий день у цьому житті. Один раз вона була у нас 3 години. І пройшла, ну, таку саму теоретичну, і на площадці пробувала... Тобто дійсно була один раз у нас? Ми даємо так само, як і всім вам, пояснення, як може бути, а людина бере і просто стріляє. Якщо вміла, то вміє. Так, ми для цього, ставимося як іграшка. Щось я. Ой, ні, я не побачу. Не побачу, обов'язково. Так. І цьому не навчити. Вона при кожному пострілі подається вперед. Сер, обережно. Сер. Це просто треба вбивати сюди. Щоб навчити так людину, ну, рік дійсно потрібен. Тому що, розумієте, от смотрите, от вона стріляє, вона... Це треба одночасно подаватися вперед, поток сили пішов вперед, так дійсно легше, воно попадає іменно в ціль, як ти пішов. І розумієте, хват, вона сразу взяла так його, сразу. У нього перший постріл, це просто нам, ну, дуже повезло, що був такий лук. Тому що взагалі це лук для ліворуких, а вона з нього стріляє, тому що... Тут правою рукою, но полиця з іншої руки. Тобто це іменно для неї як би лук.
Треба спитатися мами і тата, які там в неї предки були. Ми не знаємо. Так, не знаємо, як це буває. Ну, іноді от у нас таке було, що техніка у людини, доросла людина вже, скіф-сармат. От видите, от як вже більше стріл, однак вони вже попадають. Так що от ми були дуже задоволені, дійсно, от, розумієте, це зовсім інше, взагалі інше. Осман? Ні! Таня, ну, якби покажи так. Бо осман дуже, дуже рідкий, от так, що навпаки. Але тобто це от так, тільки от так, ну це інакше. Це так. Не проблема зі шкірою і зріжені тіло. І от розумієте, кожний постріл в неї однаковий. Тобто вперед подача, це, як ти будеш вчити, це дуже довго вчити. Тому що поки що людина як стрілу класть, то все, так кажеться, що раз, так, все так швидко. Ну, воно не так. І щоб одночасно і поток вперед, і правильно ти взяв, і воно виглядає. От в луці, що мені дуже подобається, що от як воно виглядає добре, значить воно правильно. Так що от ми так і підправляємо. А правильно така, коли ти попадаєш, і в тебе це виглядає красиво. Так що от така у нас забавка, нам вона подобається дуже. Так от граємось, так що кому подобається, ну, приєднуйтесь. Бо ми, ну як, школу ми не будемо, ми, ну, по ментальності нам це не підходить. А от як клуб, тобто от у людини получилось, вона спробувала, і, будь ласка, самі купляйте, хотіте, ми щось посоветуємо. І приєднуйтесь, мабуть, в Бучі чи щось з міст якось спробуємо. Значить, ну, у нас там, де ми жили, ми кілька місяців переїхали сюди, з, ну, для більшої зрозумілості з Одещини, з міста там, бо Миколаїв мало хто знає, ми не з Луганська, Донецька, але виїхали і по екологічних, і по інших причинах жити сюди. І там у нас був клуб, іменно клуб, ніколи не було ні тіра, ні школи. Там були люди. Одна людина прийшла стріляти з лука в 62 роки і зараз керує тим клубом. Ми йому оставили приміщення. Є молодь, у всіх свої луки. Це як байкер-клуб. Що таке байкер-клуб? У людей є мотоцикли, вони збираються разом десь катаються чи проводять якісь, ну, дійства. То, значить, спробувати. Той, хто хоче і кому це потрібно внутрішньо, може взяти у нас телефони, під'їхати по домовленості по часу на нашу площадку в Монастириська, спробувати. Ми повозимося з людиною, ми все обладнання, ну, окрім рукавичок, не треба нам, яких луках шкіру не зріже, спробувати. Ми і людина, як от Таня, побачить, вона це вміє чи вона не вміє, бо навчити це, ну, це довго, і ми точно не будемо цим займатися. Але якщо хтось вміє і з нього вилізе стара майстерність, то в Бучичі скоріше, ніж в Монастириська, буде зимня площадка, бо тут є вже лучники, були до нас блочний і олімпійці. От Валерій, наш друг, узнать, що от тут вже є лучники. Ми дуже, як би, задоволені. Разом збираємося у нас. Це таке питання, що от так вроді красиво, подобається, а от людини це, ну, ніде. Ну, так буває. Тому ми збираємося, і тут ще одна особа приєдналася і вже збирається купувати собі лука, бо йому сподобалося, в нього виходить. І доросла особа. Дітей до 12-14 років спробувати нам нема. На чому ми замовили в Голландію дитячий лук, але він раніше чи з півтора місяці не прийде. А дорослі, незалежно від статі і віку, можуть при бажанні спробувати себе з перспективою, що якщо йому сподобається, мабуть, тут буде площадка зимня, якщо Валерій з компанією і новими членами, та й ми
організуємо це приміщення, бо монастирська, мабуть, вас не інтересує, ви туди їздити не будете взимку. Значить, ну, для розуміння зразу фірмовий лук, найпростіший, але такий, що буде стріляти. Та нічого, ну що, значить, набор стріл найпростіших, рукавичка, колчан не треба, це достатньо дороге, і раніше, аніж через 2-3 тисячі пострілів людині не треба, бо не буде зрозуміло, ну, який йому потрібен. В 100 долярів вкладається.